Місцева жителька Таміла вибирає одяг в пункті видачі. Тут речі безкоштовні. Жінка каже, бере їх не вперше. В селі є подруга така, що вона інвалід на костилях. От. То я навіть приходила, деякі речі їй брала, везла туди, бо то вона дякувала, не надякувалася. А раніше було трошки більше таких от теплих речей, кофти, такі от теплі куртки, зараз вже цього немає. Вдруге бере одяг безкоштовно Ірина. Жінка переїхала із Краматорська Донецької області разом із двома дітьми. Каже, потреба в речах є. В мене двоє дітей, ну, в основному дитячі речі я тут знаходжу їм. Верхній одяг, взуття. Якби так, це дуже нас виручає, бо ми живемо на одну пособі, знімаємо житло. Для мене це дуже така велика допомога. Безкоштовну одяг для малозабезпечених сімей, громади та вимушених переселенців у торгово-промисловій палаті видають рік, розповідає виконуюча обов'язки директора міського центру соціальних служб Тетяна Гуранська. За її словами, тут речі видаватимуть до початку квітня. Весь одяг приймали на штабі внутрішньопереміщених осіб в кінотеатрі Шевченка і потім переправляли сюди. Поки ми працюємо, але роботу закінчуємо 3 квітня. За словами Тетяни Гуранської, з початку цього року пункт видачі одягу відвідало 2000 людей. В середньому у день сюди приходять 60. Речі сортують та розставляють волонтери й працівники з центрів управління праці та соціального захисту населення. Частину одягу передають на деокуповані території. Одяг здебільшого привозять або гуманітарними вантажами з інших країн, або ж дуже багато нам допомагають самі мешканці міста Хмельницького. Є частина є нових речей, а частина є, які вже були вживані, але вони в хорошій якості. Волонтер Святослав Кошель сортує речі та записує відвідувачів. Чоловік каже, хто найчастіше бере одяг в пункті видачі. Найчастіше це все-таки жінки з дітьми, і тут на них якби більше всього є речей. Для чоловіків, на жаль, речей доволі мало, і вони такі дефіцитні, навіть я б сказав. Але чоловіки також приходять рідше, ніж жінки, але буває, що виберуть якісь цікаві речі, які їм потрібні. Керуюча справами виконавчого комітету Хмельницької міської ради Юлія Сабій розповідає, з квітня безкоштовно одяг видаватимуть в кількох місцях. Каже, чому переносять пункт видачі. У торговій промисловій палаці будуть розпочинатися виставки для мешканців міста Хмельницького і для всіх представників громади. Юлія Сабій каже, центри видачі безкоштовного одягу для вимушених переселенців та малозабезпечених людей планують облаштувати в старостатах Хмельницької громади, в адмінбудівлях. Також його видаватимуть у місті. Хмельницька міська рада буде розглядати момент централізованої видачі, а не на торгово-промисловій палаці. Будемо розглядати інші площі, аніж торгово-промислова палата зараз. За словами Юлії Сабій, коли буде потреба в одязі, у кінотеатрі Шевченка розмістять оголошення. Жителі громади зможуть принести речі у штаб допомоги вимушеним переселенцям. Вікторія Мельник, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.